Не забувайте, що той, хто має карточку, власну карточку Копієчка, знижка 10% на продукцію. Зайдемо, подивимося, що тут в акції. Всіх вітаю, привіт величезний. До речі, зараз можливість придбати до 7 січня товари для Нового року та карнавалу зі знижкою 70% на новорічний декор. Це хороша акція. 70% на усі новорічні іграшки. По 30 гривень ось такі кульки можна добрати. А пташок часом тут нема, треба зайти в АТБ подивитись. Я ще хочу на свою ялинку бірюзових пташок. Так, ну можна сканувати, якщо ціни нема. Так, 50. Так, в акції на оці всякі ополовники. Акція 50% по 20 гривень. Лопатки, усі йдуть металеві. Так, що це таке у нас? Це як кіндер, да? Похоже, тільки без шоколаду. 35 гривень. Печиво хіт по 43 гривні зі знижкою 25%. Зося для миття посуду, цілий літр, 32 гривні 90 копійок. Бачу, розкуповують тарілки великі, величезні такі тарілочки. Так, а по 50 гривень, буду заокруглювати ці 10 копійок. В акції папір туалетний в упаковці 4 штуки, 37,90. І в акції кисневий плямовий відмик по 110 гривень. В акції олія по 30 гривень, знижка 50%, 870 грам об'єм йде. В акції пепсі 2 літри, 43 гривні. Серветки вологі 120 штук, 30 гривень. Із червоної глини на кутю, да? Сюди кутю буде гарно. На м'ясорубку ціна ще не впала, як була... А ні, 500, називається 700 було, якщо я не помиляюсь. 500 гривень, а може така й була. В попередньому відео я показував ціну на м'ясорубку. Бутербродниця 549 гривень, навіть є ось така плита газова на балон. ...400 гривень. Бачу дуже багато товарів зі знижкою для унітазу, змивки, да? Ось такий набір з двох штук. 60 гривень, одна штука виходить, 30 гривень, це хороша ціна. Бреф, 3 штуки, 125 гривень. І бреф гелевий, 143 гривні. Бреф 2 штуки, 88 гривень. І ось такий також 60 гривень. В копійочці Сілан зі знижкою 100 гривень виходить. Мило господарче, універсальне, господарське, 4 штуки в упаковці. 63 гривні. Відбілювач парус 450 грам 63 гривні. Капсули чисте чудо, колор 10 штук в упаковці 60 гривень. Зі знижкою порошок Зося 400 грам. В акції порошок Савекс також 400 грам. А ось велику Зосю можна придбати за 120 гривень, вагою 2400. Так, чисте чудо для автоматичних машин, вага кіло з половиною, кіло 500.
І великий 3 кілограмовий 120 гривень. Дивіться, які цікаві з'явились в копійочці гачки. Ціна 50 гривень. Хороші мильниці, не дає мило розмокати, з подвійним дном. Дуже гламурні прищепки, котики, 50 гривень. В акції термометр, 25 гривень, можливо зекономити 10 гривень. Набір вішаків, в наборі 5 штук, 70 гривень. Бинт для стоп, 25 гривень. Еластичний бинт для ліктя, 30 гривень. Крем Нівея можна придбати за 55 гривень. Нівея Софт, 80 гривень, 100 грам. Крем для обличчя 50 грам, 155 гривень. По хорошій ціні креми польські Зая 70 гривень, 115, 120. Також в акції від Лірен колагеновий крем 129,90. Зі знижкою туалетний папір Рута 37,90, 4 штуки, двошаровий. За 25 гривень, це найнижча ціна на серветки. Хустинки двошарові, 150 штук в упаковці. Туалетний папір Диво, 4 штуки в упаковці, двошаровий, 150 відривів. В акції рідке мило, запаска 450 грам, грейпфрут та банан по 20 гривень. Так, не зрозумів, це Сейгард? Ні, це не Сейгард, а я думав Сейгард по 37,90 вже хотів купувати. Звичайно класні губки для купання малечі, дивіться які прикольні. Дуже хороші, цікаві. А ось такі можна придбати за 40 гривень. Гламурна шапочка для душу. Так, ціна її 15 гривень. Бомбочки для ванни. Бальзам Арко після гоління для чутливих і освіжаюча. Об'єм 150, да? Да, 150 грам по 100 гривень. А крем після гоління в копійочці можна придбати за 50 гривень. Піна Арко для гоління 55 гривень. Піна Джилет також 200 грам, 65 гривень. Тут також для різних, да? Да, різні. Аромат лайма і для чутливої шкіри. Непогана ціна на Head & Shoulders. І шампунь Clear 129. Професійний шампунь з чорним цим, як він називається, скажіть мені, чесником. Корея 750 грам, 249, ну 250, це недорого. Пляшка йде з дозатору. Також цей шампунь іде Корея, професіональний. Пляшка з дозатором 750 грам, 249 гривень. Кондиціонери для волосся, пляшка також з дозатором, цілий літр, 299 гривень. І ось такі шампуні професійні, також тут іде літр, 299 гривень. Шампуні Палмолів, я навіть і забув, що є навіть шампуні ось такі Палмолів, в копійочці можна придбати за 80 гривень. Тут йдуть для різного волосся, можна обрати для саме вашого. Яєчний шампунь 500 грам,
Молочні протеїни 500 грам, 45 гривень також. Шампунь яблуко та ніцин та кокос та олія 50 гривень. Це якось новинки. Також є ось такий 7 трав. Фарба Гарнієр 80 гривень, палет 88 в копієчці. Кондиціонер Гліс 100 гривень і експрес кондиціонер ось такий. Так, для сильно пошкодженого та сухого волосся 160 гривень. В копієчці акція на шкарпетки 1 плюс 1 дорівнює 3, найдешевша. А третє вам буде у подарунок. Бачу тут і чоловічі, і жіночі, і дитячі. В акції можна обрати зараз. Бальзам Pantene Pro-V в акції 100 гривень. Зубна паста Лакалуд дитяча 65 гривень. Зубна паста Colgate дитяча 60 гривень. Зубна паста Aquafresh дитяча 55 гривень. А ось такі дитячі зубні пасти можна придбати за 35 гривень, 75 грам. Хороша ціна на Lakalut 60 гривень, об'єм 75 грам. Хороша ціна на Colgate відбілююча 50 гривень. В акції зубні пасти Colbridge, екстракт 7 трав і відбілювання по 100 грам йде. Надзвичайно класна штука, дивіться, яка навісна полиця з гачками вішати дрібниці, і в чорному та в білому кольорі. Ось так вона кріпиться до полички. Ну, взагалі клас, клас, чесно вам скажу. Давайте відкриємо, подивимось. Ну, класна штука. Щось я задумався. Зараз я подумаю. Я візьму, якщо мені там щось не підійде, то ж можна повернути, правда? Вона йде залізна. До речі, тими чашками, да, якими користуєшся, можна вішати сюди, на цю поличку. На жаль, немає в білому кольорі, всі в чорному залишилися. Ціна 50 гривень лише. Так, для пухнастиків тут у нас теж. Ой, давай дай дістану по 6,90. Леопольд 6,90. Але Леопольд іде з різними смаками. І ось це як його. Фріскіс по 13,90. Чохол для одягу 60 гривень, ось такий трошки більше, і ще тут є, я думаю, вони всі різні, всі одинакові, великі йдуть. А ось такий можна за 35 придбати. І пакет вакуумний. Ховати свої речі, які ви не носите, можна зараз придбати за 40 гривень. Машинка для стрижки катишок. Хто користується масками, тканеві маски для обличчя, в копієчці зараз хороша акція. Можна придбати будь-яку за 15 гривень, 40% знижки. Тут чохли для пральних прасувальних дошок. Гелеві устилки, вкладиші для взуття 25 гривень. Так, устилки для взуття по 15 гривень. І ось такі по 25 гривень. Так, ну на посуд акція скінчилась, минулого тижня була, дивіться, яка цікава. Для соуса, да,
Хочемо побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я, всього вам найкращого і до зустрічі. Всім пока-пока.